Продовжується наше шоу «Денімці бізнес-кафе «Три в одному». Кавою сьогодні ми пригощаємо тих людей, завдяки яким існує в Україні піратська станція. Це Діджей Топольський та також Дмитро Феліксет. Чи є в команді ще люди, завдяки яким існує піратська станція? Розкажіть про команду. Може, ви вдвох замотили такі собі фестивали? Ми двоє посиділи. Анатолій, дивіться, ви та ідеологія цього мероприятия, це музикальна составляюча, це мозг, креативна составляюча піратської станції, взагалі драм-н-бейса в Україні так такового. А команда «Вірус», вона осуществляє промо, піар, підтримку цього события, технічну організацію цього события. В команді працює. У нас 25 чоловік в компанії працює. До речі, писали вам, наприклад, там якісь побажання або відгуки після там піратської станції, яка була, і ви, може, щось для себе зрозуміли, змінили, так? Ну, а що обычно в інтернеті пише, що це проходить? Саня, як ми затусили круто, да, і там хтось з Пітера, хтось з Києва пів. Хтось пише, блін, не знайшов, коротше, біотуалет. Матері, якщо погані, це лише там хтось когось штовхнув, натовп, мало місця. На піратській станції такого. Отзыви бувають різні, але емоції це событие залишає завжди неизгладимо. Тобто, завжди люди переповнені емоціями, якщо вони в стані. Я пам'ятаю, як я після піратської станції повертався з харківськими фанатами в експресі. Там просто таке відбувалось, драм продовжувався ще. Та було де було веселіше все ж таки на піратській станції чи потім у потязі. І там. Там автопаті було просто насправді. Добре, ми сьогодні поговорили за тих людей, які до вас приїдуть. Ви взагалі плануєте там на не знаю, на 5 років вперед, кого ви запрошуєте там далі? Ні, так планується, звісно, за год, мабуть. Є просто фішка в тому, що є артисти, які зараз, допустим, от зараз вони тільки починають. Начинают, как бы еще чуть-чуть они будут вообще в тренде, либо как бы они вообще пропадут. И вот надо на самом деле предугадать эти штуки, это довольно сложно, потому что артисты букируются, ну, как-то уже заздалегить, так? Да. Да, за полгода, и через полгода реально этот артист может уже как бы... Потому что это все-таки электронная музыка, тут все очень быстро происходит. Треки быстро пишутся, быстро устаревают, и наоборот. Жизнь быстро заканчивается. Поэтому тут довольно сложный процесс, да. Для людей, які ніколи не були на піратській станції, от чому варто пройти цього року? Чи не варто, Нет, конечно, это действительно интересно, потому что я как бы, человек со стажем, с опытом, годов мне немало, не надо сказать уже. Вот, посетил пиратскую станцию очередную, санкт-петербургскую, и проникся. Да, я впервые даже был на фестивале целых 3 часа. Обычно я там играю, уезжаю, ну так получается, потому что это годы, все-таки берут свое. Вот. А тут я посмотрел много шоу, проникся на самом деле. Действительно. Это действительно интересно, да. Я Дима присутствовал. Вот. Ну ты же моложе. Да. Якщо тобі 12 років і тебе не відпускає мама, а тобі дуже хочеться, приходь, піратська станція. Приходь, нічого страшного. Там ще написано в запрошенні, що якщо вам є лише 18, я думаю, що це правило можна порушити буде цього року. А хто слідкує, до речі, за правилом? Не чекайте, дивимось шоу і повертаємось.